Робота закипіла. В понеділок комунальники перекрили ділянку вулиці Комунарів від перехрестя з вулицею Чубаря до 8-ї школи. Наразі тут працює бригада товариства з обмеженою відповідальністю СМУ-4 зі Слов'янська. Замовником робіт стало Слов'янське управління капітального будівництва. На парадній нараді 17 липня чиновники пообіцяли, вже у вересні тут буде новий водогін та нове асфальтове покриття. У продовження теми води. Наразі Слов'янськ щодоби отримує 29 тисяч кубів. Водоканальники визнають, це багато, проте цього не вистачає. Відчувають перебої нижня частина Семенівки, Артема та Залізничний. Більшим буде потреблення. Большое количество воды забирает северные цилиндры, поэтому на четвертую насосную приходит воды недостаточно. И когда мы подаем на Артема, этой малой водой мы только успеваем заполнить даже не все верхние этажи многоэтажки. Тепер водоканальники сподіваються на дощ, який з умови зменшення водорозбору. Покращення водопостачання обіцяють у вівторок ввечері. До благоустрою. Наступної суботи у Слов'янську оголосили генеральне прибирання. А комунальники скаржаться. Біля пам'ятника вдові і матері солдата хтось поперекидав урни. Тому хотіла б обратитися до всіх, хто ці задають вагіючі моменти, щоб все-таки не грали такими іграми. Тобто це не красиво. Також є своє уваження в обществі, в якому вони проживають. Вони розуміють, що це шоу. Ми з вами робимо чистим город. Ми з вами робимо праздники, шоу на площаді для людей. Вони роблять десь під закоулком. І до питання доступності. До п'ятниці чиновники обстежать магазини Слов'янська. Складатимуть реєстр тих, які не обладнані пандусами.